друзі, вітаю! Сьогодні ми знову в комунальному підприємстві «Лев». Традиційно розповідаємо вам про тутешніх мешканців. Сьогодні розкажемо про Сніжка та Флеша. Цього собаку звати Сніжок. Він до нас потрапив, як і всі собачки, став безпритульним і опинився в нас. Йому 5 років. Він, як ви можете зрозуміти, зовнішність у нього промовиста. Він дуже ніжний, приємний, добрий, лагідний, світлий хлопець. Звичайно, для таких крупних собачок їм просторіше і комфортніше на подвір'ї, тому що там є де пройтись, там свіжіше. Але він є міською собакою, думаю, що він вже звик до ритму міста, до обставин, до умов людей. Думаю, що в квартирі, якщо це комфортно людині, то собаці теж буде комфортно. Ну, тобто, якщо квартира дозволяє, то може навіть так бути. Він поступив до нас 7.07 цього місяця. Людина зробила виклик, що дана тварина має припухлість над очком правим. Можливо, міський мозбик все захищав територію і тому занеслася інфекція пічків. Вона почала нагноювати, набирати. Тварина седувалася, поставилися їй дренажик, призначилися антибіотикотерапії і додаткові препарати. Після того, як він пройшов даний курс лікування, тобто ми бачимо, що ділянка починає загоїтися, набір зійшов, вже залишилися незначні проблеми з очками і шкірою. На ручках він сидить спокійно, він не агресує. Тобто сказати, що це є агресивна киця і не зможе змиритися і жити вдома, то ні. Він зможе привикнути і бути з людьми поближче. Друзі, це були історії лише двох тварин. Ну а в ЛКПЛЕВ є 62 котів та собак. Тож не зволікайте, приходьте та шукайте собі друга. Ну а ми побачимося з вами через 2 тижні. Па-па!